Короче, мужики. Всем привет. Значит, включення моє буде там на пару хвилин, да? Розкажу момент, хай відео буде в такій орієнтації. Так, на бік тримати тяжко телефон, а що ви тільки знали. Значить, йду там подивитися на херню. Значить, як вона, ця херня, короче, вона є. Передивлюся відео, збився тоді з думки, не розказав про 240-ші шифенги. Значить, трактор сам по собі, міні-трактор, так? Розрахований вже для людей, в яких вже запроси побільше, ніж, наприклад, там в мене. От. Значить, вже сверх, я б сказав би, 3 гектарів. Спокійно. Коли в людини є деяка сума грошей, давайте візьмемо образно, хай це будуть опять-таки 100 тисяч. Хай будуть 100 тисяч гривень. Бандит мій прибіг. Зараз ціни шифенгів тако в середньому коливаються. Давайте візьмемо 240-го або 350-ку. Приблизно плюс-мінус 110-120 тисяч гривень. Здається, з одної сторони, що ж тут думати, береш в лапках, тому що спокійно взяти в даний час, спокійно взяти ще 50 тисяч до тих 120, щоб купити трьохциліндрового, то є велике питання. Я би сказав, навіть на грані можливого. Того, що людина, отако, маючи 120 тисяч, кажеться, да, ти ж маєш такі бабки, що там тобі ще там 50 нашкребти, почекай, нашкребеш. Шкребеш ти ще до 170, і виходить так, купуєш ти трактора, берем, допустим, тебе є хай 3 гектари землі. Купуєш 3, значить, трактора. Допустим, там, неважно, якого трьохциліндрового, вони починаються 160 штук, 170, так? Я подивився такий, що можна брати. Получається, що ти вроді би зробив розумно. Нахер той один циліндр, то рівні, то гамно, ніхуя не тягне, січкарня. Так тобі кажуть сусіди, знайомі, які ніколи в очі тих тракторів не бачили, і інші в лапках експерти, яких люблять називати дивані. А як ж то є довбойоби, які хочуть нічого інше, як людину під'їбати. Того, що людина, яка стикається з технікою кожен божий день, з різною, візьміть, наприклад, мене. Я проробив на агрофірмі не місяці, не два, і не тільки в Україні. Я от їздив на такому, що багато хто бачив тільки в інтернеті або по телевізору. Те все крутив і так далі. Що я можу сказати по цьому поводу? Впевнено, тому що я можу про такі речі говорити, що маючи 120 штуки, 3 гектари землі, людині треба в першу чергу максимально раціонально використати фінанси, а не зробити так, як хтось каже збоку. Того, що вам збоку ніхто не порадить як найкраще. Вам може порадити тільки мама або батько. А навіть кум, блядь, солома на шапці, тюки носи. А кум, так як у мого швагра є кум. Він мене під'їбав з машиною теж. Це такий приклад, да? Насовєтована, наговорив, той здору купив, зараз сидить, знаєш, що робити. Так що, треба поступати логічно. Берете, опа, ча м'яч. То я викинув. Берете гроші, сидите, думаєте, як то вчинити. А не футбол? Лаки. Опа, ча, голна. Ну, зараз його завалю, аби галоші не злетіли з мене. Розлітять, пара. Опа, ча, ні, не високо. Хит! Собака бере м'яча, бри! Вот.
ви сидите, берете листочка, розписуєте ціни. У вас є 120 тисяч, так? І моделюємо ситуацію, 50 з горем пополам ви можете нашкребти. Але звертайте увагу на дуже важливий нюанс. У вас буде, коли ви нашкребете ще плюс 50 штук, тільки трактор. А трактор для чого створений? Для чого людина колись там хер зна коли, 200 літ назад, придумала трактора? Щоб він в полі замінив коня, от, і полегшив людині роботу. Щоб робота вся, яка виконується в сільському господарстві, була механізована. А щоб механізувати роботу, правильно, до трактора треба навісне. Чи причіпне, чи той самий прицеп і так далі. Значить, у вас такий случай. Або трактор за 170, або 120 трактор. Давайте, хай буде такий приклад. Давайте сьогодні оце відео буде про шифен. У мене ще буде, кстати, ще одне відео сьогодні повинен викласти. Про ці. Про мого тракторця, про габаріти просили люди зняти, що і як. І це в загальному буде. Там багато цікаві інформації. Пропустіть. І у вас момент. А як же ж то так? Я куплю трактора і буде сидіти ще. Вже буде набагато важче нашкребти ще плюс, наприклад, 50 кусків поверх того, що ви нашкребете до 170. Це вже буде 220. Людина опять в голові тако прокручує. Можливо, мені получиться, поїду в Польщу на 2 місяці, ще 50 зароблю. Куплю ще лучшого трактора. І опять замкнутий круг, людина стається на невизначений час без обладнання, так? Йоп твою мать. Ну це трохи тупо, я вважаю. 3 гектари землі. Хтось каже, дивлячись, яка земля, значить такий трактор. Ні. Якщо добре слухали мої попередні відео. Дивлячись, яка земля, то дивлячись, яка маса трактора. Правильно чи ні? Це ж така думка, а не його там. Тому що мощність взяти 240-го і взяти там трьохциліндрового однакова. Ще хтось скаже обов'язково, що є різниця, що три циліндри, що один. По тязі нема. Положа руку на серце, відповідаю. Того, що було таке змагання, не одне, не два, не десять. І на ютуб-каналах інтернет-магазинів, які продають тракторі, там, тракторний бригадір, т.д. т.п. Перетягувалися так далі. За умови однакової маси трактора, у вас немає різниці, чи один циліндр, чи три. Так само, ДВ-шка 240-ва, ну це... Не знаю, на що вплинуло, скоріше всього, ширина резини. ДВ-шка, от шкода не зняв, я тоді тим не займався. ДВ-шка 240-ва, без задніх грузів, можна сказати, образно всралася. Того, що її 24 коники не шарпанули мої 18 на першій пониженій передачі. Через що? Через те, що на першій пониженій передачі максимальна мощність, що може витримати передати коробка, якщо вона така сама, такі самі передаточні числа, вона майже не грає ролі. В мене там вага, хай на 100 кг була менша, але в мене була задня резина ширша. В нього 7,5, в мене 9,5. Сцепна, площа, оце, пітно. Колесо зіграло свою роль. Дивіться, розтягую так відео, не говорю скоро. Задовбаний. Сьогодні геморой там був. Так, як і кожен день. І значить, впливає все маса. Їдемо далі. Вже те, що вам хтось скаже, там один циліндр, тах-тах-тах, хуйня не їде. Закрийте вуха. Скажіть, пішов ти нахер зі своєю експертизою. Тому що висновки може робити людина, яка володіє тим трактором, або яка зі сторони щось там бачить. Дивіться відео, дивіться мої в тому числі. Ви ж бачите, що тракторець вроді би сам по собі не внушає такого
враження, що значить він такий от натягує. Вже хтось дзвонить. Секундочку. Так, вибачте, перервалося відео. І значить, як треба поступити розумно? Взяти тракторця Шифенга 240-го, який повністю відповідає своїй ціні. Його конструкція і так далі повністю відповідає потужності і вага і так далі. Ви берете за 120 тисяч тракторця, і за тих 50, що ви мали накинути, ви набираєте обладнання, щоб трактор зразу погнав в бой в поле. Якщо ви добре почули мою думку і добре почули про все, що я хотів сказати в попередніх відео, ви поступите правильно. Це такий приклад за 240-го, якщо ви розглядаєте такого трактора. Є 350-ка, хтось може поваля гроші має 244-й, т.д. і т.п. Смотря як що. Дивіться по вашому карману, але і дивіться, щоб то було не так, що один циліндр і три циліндри, 24 лошаді, що то є різні тракторі, що то вони різну таку роботу виконують. Візьміть 244-го Шифенга і візьміть любу 24-ку трьохциліндрову, да його хер хто з'їбе, я вам даю 1000000%. Так що, хлопці, така моя думка, така моя позиція. Я вже не раз про те все говорив, так далі. Того, що, наприклад, тракторці в районі, значить, 3 штуки баксів там, якби був такий от, як мій, в наявності, да, от є зубрик зараз 240, бомба, нема питань до нього зовсім. Ну там вже плюс-мінус, там ще чуть-чуть зовсім, 240-й Шифен. Так що, розумієте, от, через те, я можу так совєтувати. Комусь на колію треба розбігати, сувати те все, зубрика беріть спокійно. Шифік 240-й з зубриком можуть теж файно попадатися, я вам серйозно говорю. Так само, як мій попадався з ДВ-хою. Так що ви дивіться, щоб ви не провтикали оцю суть, що можна зробити все по-хазяйськи, раціонально, без дурості, без фанатізму, без спішки дурної. Ви можете поспішити і сидіти, ага, сусід з мене буде сміятися, пізда нахуй. Та яка кому в сраку разниця, блядь? Ви берете трактора сусідові чи собі? Чи щоб показувати, хвалитися ним? Щоб він робив роботу? Щоб економив вам бабки? І так далі. Я, Лакі, дивися. Я собі взяв того трактора, щоб робити все, щоб економити. І в мене це благополучно виходить, як ви всі бачили. Так що, хлопці, тут зовсім немає нічого страшного. Просто думайте башкою. Не думайте, що скажуть люди. Що людям глибоко похуй, вони тільки можуть злорадствувати. А толкового нічого ніхто вам не порадить. Так що така моя позиція. У вас трактор і обладнання все влітає, якщо за умови ви от можете з баблом так дати собі раду. Добре, хлопці, не буду затримувати довго час, бо так те відео вже є в тумазі. Наразі будьте всі здорові.